29 жовтня весь світ визначає Всесвітній день боротьби з інсультом. Нагадую шановним одеситам, що є такі фактори ризику, які призводять до інсульту. І як з цим боротися, я зараз вам розповім. По-перше, ми можемо визначити, що до факторів ризику відноситься гіпертонічна хвороба. Гіпертонічну хворобу ми можемо контролювати завдяки тому, якщо ми звернемося до сімейного лікаря, він нам призначає ліки гіпотензивні, і таким чином ми можемо вплинути на гіпертонічну хворобу і перебіг артеріального тиску. Це дуже важливий фактор, який може призвести до інсульту, і ми можемо цьому запобігти. Буває кардіоемболічний інсульт, для цього потребується звернутися до кардіолога чи до сімейного лікаря, щоб визначити причини цих вад. Паління. На цей фактор ми теж можемо вплинути, і це дуже потужний фактор, який може вплинути на розвиток інсульту, бо призводить і до скорочення судин, і розвитку атеросклеротичних вад судини, а також розвитку тромботичних мас. Тому треба кинути паління і треба спостерігати за цим фактором ризику. Ще треба завжди мати уяву про свій холестериновий обмін. Бо холестерин – це теж фактор ризику, який може сприяти розвитку атеросклеротичних бляшок, і яка може перекрити судину і таким чином призвести до інсульту. Цьому ми можемо запобігти, і якщо ми ведемо рухомий образ життя, спостерігаємо за тою їжею, за якістю тої їжі, яку ми вживаємо, то таким чином ми запобігаємо розвитку атеросклерозу. Всі повинні знати ознаки інсульту. Ми використовуємо дуже часто таку абревіатуру, як FAST. FAST мається на увазі це обличчя, якщо людина має перекос лиця, асиметрію обличчя, то це може вже навести на нас думку, що у цієї людини є інсульт. Попросити цю людину витягнути руки, якщо вона буде слабка з якоїсь сторони, то це теж є ознакою інсульта. Промовити слова, якщо при інсульті буде мова уповільнена, людина не може вимовити слово якісно, то це теж може бути ознакою інсульта. Якщо ви бачите такі ознаки, негайно не втрачайте час, а викликайте швидку допомогу. Тому що своєчасне надання такої людини допомоги може врятувати життя і спасти її від послідуючих вад.